багато-багато російської техніки, знищеної техніки. Тому що та, яка працювала, її вже забрали, вона вже працює, або ж її ремонтують. Ну, а тут спалена російська техніка. І тут дуже-дуже багато. Звісно, сюди приїжджають наші хлопці, дивляться, чи десь можна якусь детальку викрутити. Але, як правило, це все вже спаліло і нічого тут немає. Обережно ходимо.